У День єдності до Маріуполя із робочим візитом завітали президент України Володимир Зеленський, а також акціонери групи «Метінвест» Рінат Ахметов та Вадим Новинський. Які локації оглянули та які отримали враження від побаченого? Вже декілька місяців спостерігається зростання уваги міжнародних ЗМІ до прифронтового Маріуполя, що найбільше цікавить журналістів за кордону. У Маріуполі відбулася позачергова 16-та сесія Маріупольської міської ради 8-го скликання. В порядку денному було лише одне питання – яке саме? Школярі поетапно повертатимуться за парти. Хто вже з понеділка навчатиметься офлайн, а хто продовжить навчатися у дистанційному форматі – дивіться у випуску новин. В ефірі підсумковий випуск Маріупольської служби новин. В студії Юлія Чепелєва. Вітаю! Революція Гідності стала переломним моментом у новітній історії нашої держави. В Україні сьогодні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вони ціною власного життя дали можливість Україні бути незалежною, демократичною та єдиною. Саме цього дня, 8 років тому, на Майдані відбулось криваве протистояння між українським народом і тодішнім режимом. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. Наступного дня, 21 лютого 2014 року, офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих учасників тримісячних протестів. Усі герої залишаться в пам'яті народу назавжди, адже вони є гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. З робочим візитом до Маріуполя завітав президент України Володимир Зеленський. У День єдності голова держави відвідав одну з військових частин міста. Верховний головнокомандувач привітав нацгвардійців зі святом та нагородив військовослужбовців, що стоять на захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Детальніше про візит у сюжеті Анжели Волонець. У відомій на всю країну військовій частині 3057 на плацу вишукувались військовослужбовці 12-ї бригади оперативного призначення імені Дмитра Вишневецького. У День єдності бійці зустрічають почесного гостя – Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського. Вітаючи присутніх зі святом, голова держави подякував особовому складу військової частини за службу. Без вас не було би держави. Без вас не було би цієї землі. Не було би волі на цій землі. Без вас, чесно, не цікаве майбутнє. Ми маємо вас. Ми маємо прекрасні, міцні Збройні сили України. Президент України заявив, що наша держава сьогодні сильна, як ніколи, і готова долати будь-які загрози. Ми не відступимось і не поступимось. Нас єднає ваша сила, нас єднає ваша воля, непохитність і незламність, мужність і мудрість. Нас єднає всі ці 8 років. І особливо саме зараз. Нас не лякають жодні прогнози. Нас не лякають жодні люди, жодні вороги. Нас не лякають будь-які дати, бо ми будемо себе захищати. Президент подякував бійцям за доблесть, хоробрість, витримку, мирні міста і села. Та зауважив, що країна пам'ятає кожного воїна, який загинув, захищаючи свою державу. За бездоганну службу Володимир Зеленський вручив державні нагороди бійцям, прикордонникам, нацгвардійцям і ДСНСникам. Анжела Волонець, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин.
До Маріуполя завітали почесні гості зі столиці. З робочим візитом наше місто відвідали акціонери групи «Метінвест» Рінат Ахметов та Вадим Новинський. У супроводі представників міської влади вони відвідали соціальні об'єкти, які були реконструйовані за підтримки «Метінвесту», а також оглянули будівництво першого в Україні недержавного гірничо-металургійного університету «Метінвест Політехніка». Делегацію супроводжувала і наша знімальна група. Усі подробиці у сюжеті Анни Дорохової. Місце сили, натхнення та спокою. Це про оновлений пірс, який став справжнім магнітом для мешканців та гостей нашого міста. Саме з цієї локації розпочався візит акціонерів групи «Метінвест» до Маріуполя. Починаючи з 2020 року, ми почали його обустройство в місті з заводами, з підприємствами. Сьогодні це топ-місце серед всіх жителів нашого міста. Пірс відремонтували за 43 мільйони гривень, чи не половину з яких виділила група «Метінвест». Завдяки медкомбінату імені Ілліча та «Метінвестпромсервісу» локація перетворилася на сучасний суспільний простір, оснащений зонами відпочинку та фудкортами. Сюди із задоволенням приходять цілими родинами. Дай Бог здоров'я вам. Смотрите, я думаю, що ми теж будемо сюда инвестировать и душу, и сердце, и средства для того, чтобы жителям города было очень хорошо. Спасибо вам еще раз. Наступна локація – кладовище, де похований герой України Володимир Бойко. До могили видатного маріупольця поклали квіти. Слова підтримки та вдячності висловили дружині Володимира Семеновича Клавдії Олександрівні. Завітала делегація й до сучасних магнітів Лівобережного району, мультицентру та парку «Веселка», кошти на реконструкцію яких також виділила група «Метінвест». Більше 3,7 гектара. Да. Фінансовий результат 47 мільйонів було потрачено на реконструкцію цього парку. Є тут участь «Метінвеста», тому все, що дитячі площадки такого качества ФМ, які ми не могли там купити за бюджетний день, це все допомога «Метінвеста» і порядка 10 мільйонів. Головна задача, що ми на небольшій території змогли дітям дати різних возрастних категорій свої локації. 240 тисяч клубних рослин, весною це тут просто пройти нереально. Красиво, красиво, да. Тюльпани, напевно, все ж красиво. Замість старої школи – новий центр освіти Приморського району. 26-та школа – одна з найкращих у Маріуполі. Директор школи – Ніколай. Ось такий молодий. Ось такий у нас молодий Ніколай. Привіт, Ніколай. Директор школи. Стилізовані класи, сучасне оснащення у кожному кабінеті, окрема гардеробна з особистими шафками, їдальні із сучасним обладнанням та зручними столиками. Все це – результат дворічного капітального ремонту. Также предусмотрели подоконники, которые закругленные, и они сделаны из дерева. Потому что пластиковые подоконники очень часто ломаются, и они недолговечны. Тут навчається багато дітей-переселенців. Передавайте, пожалуйста, тоже от меня привет и самые наилучшие пожелания. Всем деткам, всем деткам передавайте, и, пожалуйста, тоже моим землякам-переселенцам тоже передавайте. Самые наилучшие пожелания, чтобы сегодня в жизни было хорошо. Сучасний спортивний комплекс – одна з родзинок навчального закладу. Я 7 років займався боксом. Бабу рівень прошу. Після баскетболу зіграли і у футбол. Другої сторони. Ні, це такі ми і граємо. Я один здесь, ноль ты, я там один. Спасибо. Что без таких вот локаций, без такой спортивной инфраструктуры очень сложно вовлекать детей в занятия массового спорта. И в том числе, если мы говорим о профессиональных, создают спортивные клубы. Да. Это уже имеет такую уже историю, сложившуюся практику. Я хотел бы вам лично высказать слова благодарности футбольному клубу «Шахтер» за ту возможность, которую вы предоставили. Вам огромное спасибо, что вы очень смотрите в правильном направлении и все делаете очень эффективно, и прозрачно, и открыто. А то, что вы поддерживаете, развиваете спорт, знаете, когда мальчик
идет в спорт. Может быть, из него не получится, может быть, какой-то большой, выдающийся там футболист или спортсмен, но с него точно получится хороший, достойный человек. Поэтому вам огромное спасибо за то, что вы делаете. Зі школи до вишу майбутнього. Там, де ще півроку тому був пустир, сьогодні зводять корпус університету Метинвест Політехніка. Його вартість – 30 мільйонів доларів. Проект університету, 12-этажное здание, мы сейчас пойдем посмотрим, построено из стали, стальная конструкция, вся сталь Мариупольских медкомбинатов. Будут в самой современной лаборатории, у нас уже есть договора и с Ханивеллом, и с Майкрософтом, и с Сименсом. Ну, то есть тут будет великолепная образовательная база европейского уровня образования в Мариуполе. Уже имеем мы лицензии, уже набрали преподавателей, уже готовы. У нас получается 350 человек бакалавров, 300 магистров и 800 на повышение квалификации. С прошлого года мы уже целый год ведем программу повышения квалификации. А общая проектная мощность где-то 1200 студентов мы планируем для нашего университета. Ну, постоянно учиться. Вже 1 вересня цього року перші студенти сядуть за парти у абсолютно нових, гарних та сучасних аудиторіях. Главное теперь все, чтобы полностью успели. И он потом... Не за счет скорости, а за счет, чтобы качество. Не ценой качества, а чтобы мы соответствовали всем лучшим мировым стандартам. Завершилася екскурсія містом для акціонерів групи Метинвест на оновленій площі Свободи та Миру. Щоб у вас все було хорошо, щоб у вас все получалось, і щоб у вас завжди були самі амбіціозні цілі, щоб очі горіли так, як всі горять сьогодні і завжди. Будьте здорові і щасливі. Дякую. Вместе ми точно зробимо більше. Да. Спасибо. Анна Дорохова, Олександр Радушний, Маріупольська служба новин. Щасливий Донбас може бути лише у щасливій, незалежній Україні. Про це наголосив акціонер групи «Метинвест» Рінат Ахметов. Разом із акціонером компанії Вадимом Новинським вони зустрілися у Маріуполі із трудовими колективами підприємств металургійних комбінатів «Азовсталь» та імені Ілліча. Що обговорювали, дивіться у сюжеті моїх колег. Сум за рідним Донецьком, інвестиції в підприємства та віра в мирний Маріуполь. Бізнесмен Ренат Ахметов поділився планами, а також подякував металургам за їхню сумлінну працю та любов до рідного заводу. Прежде всего, я хочу сказати вам огромное-огромное спасибо. Спасибо за ваш труд. Спасибо за вашу ответственность. А самое главное, спасибо вам за вашу любов. Любовь к родному заводу, любовь к родному городу, любовь к Украине. В этом году компания «Метинвест» будет инвестировать 1 миллиард долларов в новое производство. Мы построим новый университет. Мы сделаем все, что от нас зависит, для того, чтобы в городе Мариуполе была достойная работа, достойная зарплата, а самое главное – счастливая жизнь для людей. Дорогие друзья, я нахожусь в 120 километрах от родного Донецка. Я не был 8 лет в родном и любимом городе. У меня есть мечта, чтобы на Донбасс-арене звучал гимн Лиги чемпионов. И чтобы у меня была возможность выступить перед родными болельщиками, перед своими земляками. Счастливый Донецк, счастливый Донбасс может быть только в единой Украине. Спасибо вам и будьте счастливы. Генеральний директор групи «Метинвест» Юрій Риженков розповів про підвищення заробітних плат і масштабні проєкти, які будуть реалізовані цьогоріч. Принято решение с 1 марта, то есть уже вот в ближайшее время, будет повышение по производственному персоналу компании «Метинвест». Это не только по Мариуполю, не только по металлургии, это по всей группе «Метинвест». Будет сделано повышение заработной платы. В среднем повышение будет 10%, но, как вы знаете, как оно дифференцировано будет между различными профессиями, классами, то есть это произойдет. В этом году мы начинаем крупнейший в истории «Метинвеста» проект по цеху холодного проката на комбинате Ильича, и в этом же году мы заканчиваем теперь новый, самый большой будет экологический проект в истории Украины – это газоочистки конвертера на комбинате «Азовсталь». Керівник комбінату «Азовсталь» зауважив, що компанія «Метинвест» має гарантії і впевненість у завтрашньому дні, адже дотримується чіткого алгоритму стратегії.
Оцениваем риски, которые сегодня складываются на рынке потребления металла. У нас было время, когда мы останавливали доменные печи, потому что потребления как такового не было. Но даже тогда, в эти тяжелейшие времена, мы все время смотрели вперед. Мы понимаем, что если мы не будем развиваться, не будем реконструировать себя, мы потеряем рынок и нас потеряют как производителя. Люди просто в нас будут не верить. Большим реконструкциям и большому развитию надо подготовить людей, потому что новые технологии, которые сегодня приходят, но, к сожалению, их уже не учат в школе и не учат, прошу прощения, в высшей школе на Украине. Только потому, что они абсолютно новые. И вот этому новому надо людей учить прямо на производстве. Ксения Мисюревич, Анна Дорохова, Олександр Ратушний, Маріупольська служба новин. Масштабні проєкти, мільярдні інвестиції, нові робочі місця – це все про маріупольські металургійні підприємства. У День єднання під час робочого візиту акціонер групи «Метінвест» Рінат Ахметов та Вадим Новинський оглянули виробничі потужності комбінатів. В яких цехах побували та з реалізацією яких унікальних проєктів ознайомилися – про все це далі розповість Оксана Корчма. Саме у цей знаковий для країни день, у День єднання, в Маріуполь приїхав Рінат Ахметов. Бізнесмен відвідав металургійні підприємства та зустрівся із трудовими колективами, аби висловити свою підтримку у цей надважкий час як для Маріуполя, так і для всієї країни. На комбінат імені Ілліча акціонери групи «Метінвест» Рінат Ахметов та Вадим Новинський приїхали після зустрічі із трудовими колективами провідних маріупольських підприємств. Весь мир за нас беспокоится, считает, что Украина в очень большой-большой опасности. Мы здесь для того, чтобы вместе с маріупольцями разделить эту тревогу, эти волнения. Оглядати виробничі потужності гості почали з унікального комплексу. Це машина безперервного лиття заготовок. Аналогу її немає в усій Україні. Вартість проєкту – 150 мільйонів доларів. Результат – сляби преміум-класу. Ці листи виготовляють на стані 1700. Саме завдяки інвестиціям у нове обладнання вдалося розширити сортимент металургійної продукції, а значить зберегти лідерські позиції на світових ринках. Ми йдемо правильним путем. Ми інвестуємо і будемо інвестувати. Ми будемо робити все для того, щоб наша продукція виграла чемпіонати світу, щоб ми були кращими, кращими і кращими. И Маріуполь от этого выигрывал, и Украина от этого выигрывала. Рекордні інвестиції, а це більше 1 мільярда доларів, група «Метінвест» вкладе в новий проєкт. Саме на цьому будівельному майданчику вже за 3 роки з'явиться цех холодної прокатки. Масштабний проєкт Рінат Ахметов назвав символом української промисловості. Я думаю, що це буде гордість Маріуполя, гордість України. Це дуже важливо. Сьогодні ми з вами бачимо, що? Площадку. А мы через 3 года соберемся вместе на открытие и увидим, что здесь будет стоять наша гордость. Будівництво для незалежної України безпрецедентне. І це є логічним продовженням програми модернізації виробництва прокату на ММК імені Ілліча. Это гарантировано производство, которое будет функционировать и 10, и 20 лет. Это гарантировано рабочие места, это гарантировано достойный уровень заработной платы, это гарантировано комфортные условия работы персонала на новые технологии, на новых оборудованиях. На «Азовсталі» акціонери оглянули оновлену домену піч номер 3. Її модернізували кілька років тому. Нове обладнання дозволило азовстальській домені печі стати однією з найекологічніших в Україні. Рінат Ахметов запевнив, що група «Метінвест» продовжить працювати, будувати та інвестувати у проєкти в Україні. У нас одна ціль. Я вже говорив, що сильні, успішні підприємства. Сильный, красивый, мирный и успешный город Маріуполь. Сильная, независимая, целостная и успешная Украина. Оксана Корчма, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин. Вже декілька місяців спостерігається зростання уваги міжнародних ЗМІ до прифронтового Маріуполя. Які теми висвітлюють іноземні журналісти, працюючи в Україні і, зокрема, в Маріуполі, розповість наша Ольга Димітко. Останнім часом до Маріуполя все частіше приїжджають іноземні журналісти. Нам вдалося зустрітися з чеським кореспондентом і дізнатися, що найбільше цікавить іноземні ЗМІ.
Мартін Доразін працює кореспондентом радіо-телебачення вже 30 років. Увага чоловіка здебільшого зосереджена на Польщі, Прибалтиці та Україні. За час своєї роботи він побував у багатьох гарячих точках світу. І для того, щоб висвітлити сучасну інформацію максимально правдиво, вирішив приїхати до України. І, зокрема, до Маріуполя. Насправді, за всіма політичними подіями, що відбувалися в Україні, Мартін намагався спостерігати завжди зсередини. Я був на першому Майдані, оранжевая революція, потім друга революція 2013-2014 років, потім ми пересіділися на Восток, я перший раз посетив Маріуполь в зв'язку з угрозою вторження російських військ з моря, з континенту, з севера, з Востока, з Запада, зі сторони сепаратистів, звісно. І от це, я не думаю, що може дойти до какой-то широкомасштабной войны. Очень не хотелось бы, естественно, но мы должны быть здесь, находиться здесь и освещать все это, пока это, в той мере, в какой это возможно. Мартін приїхав з колегою-фотографом. На шляху до Маріуполя вони відвідали Харків, Слов'янську, Мар'їнку. Кореспондент добре знає російську мову, тому з легкістю спілкується з жителями міст. У Маріуполі журналісти відвідують історико-архітектурні об'єкти, спілкуються з активістами та волонтерами щодо змін, які відбулися у місті, та впливу нинішньої ситуації на містян. За словами Мартіна, тема збройного конфлікту в Україні займає у чеських медіа дуже високе місце. Интерес огромный, я бы сказал. Я даже не ожидал, что так СМИ чешские и словацкие будут заинтересованы этой темой. Есть чешское телевидение, уже второй редактор приезжает на смену первому. Есть печатные издания, есть радио, есть фотографы, есть люди, блогеры всякие, им тоже интересно. Так что мы интересуемся, поскольку чехи уже привыкли жить с украинцами. У нас очень много людей с Украины работает. Водночас з великою обережністю до візитів іноземних журналістів наразі ставляться представники міської влади. Адже існує побоювання, що в результаті може відбуватися перекручування контексту. Пожалуй, всі імініти вже практично були. Financial Times горе печально було. Washington Post був, європейські здання, іспанські, французи були, чешские издания. Очень часто я встречаю в итоге вырванные из контекста, перекрученные контексты, совсем другие какие-то акценты мне непонятные совершенно. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы видели наш город, в частности, таким, как он есть на сегодняшний день, как он изменился за 8 лет, как горожане не паникуют, как Мариуполь есть примером спокойствия и взвешенного отношения к угрозе, которая есть. Она есть сегодня, она была вчера, была позавчера, она будет завтра и, наверное, еще не один год вперед. Наразі в Маріуполі перебувають нідерландське телебачення, чеське радіо, газети з Німеччини, польські, аргентинські та англійські видання. Можна зустріти і медіа із США, зокрема NBC. Проте далеко не всі містяни готові йти на контакт з іноземними журналістами. Многі встреча, звісно, уставші від цієї ситуації, не хочуть взагалі про це думати, тим більше розмовляти з іноземцями, або кореспондентами, журналістами, точніше, на ці теми, тому що їм вже надоело, їм больно, я це розумію. Ольга Демітко, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин. На позачерговому засіданні Маріупольської міської ради прийняли важливе рішення для забезпечення потреб військової частини А-7037. Деталі у сюжеті Ксенії Мюсюревич. В День єднання, який цьогоріч святкується в Україні вперше, пройшла позачергова 16-та сесія Маріупольської міської ради 8-го скликання. На засіданні були присутні 36 депутатів з 54-х. Розпочав сесію словами вітання міський голова Вадим Бойченко. Ми можемо з вами мати різні погляди на особисте життя, на розвиток нашого міста, мати різну віру, розмовляти різними мовами, але всіх нас єднає, об'єднує любов до нашої батьківщини. Саме ця любов допомогла нам з вами зберегти Маріуполь у важкі 14 та 15 роки. Сьогодні у кожному куточку нашої країни піднімають жовто-блакитний стяг, тож запрошую всіх долучитися до цієї акції. Зі святом вас та слава Україні!
В порядку денному екстреного засідання було лише одне питання – прийняття майна у комунальну власність Маріупольської міської територіальної громади. Приміщення на Лівобережжі переходить з обласної власності в оренду місту. Це питання підготовлено на виконання доручення президента України. З метою додержання вимог закону про основи національного супроводу, наразі в цьому рішенні відразу буде прописано, що дане майно передається в оренду на пільгових умовах в сфері управління Міністерства оборони частині 30-70-37. Руслан Бахтін, перший заступник командира 109-ї окремої бригади територіальної оборони, зазначив, що відповідно до закону України про основи національного спротиву в країні проходять заходи щодо реорганізації підрозділів територіальної оборони шляхом збільшення їхньої чисельності. Тому є потреба в облаштуванні місць для розміщення особового складу, майна та техніки. Передача будівлі за адресою вулиця Азовстальська, 150, допоможе ефективно виконувати покладені завдання. З 2018 року та по теперішній час управління 109-ї окремої бригади та 107-ї окремий батальйон Сил територіальної оборони України розміщені на базі колишньої загальноосвітньої школи за адресою міста Маріуполь, вулиці Куінджі, 95. Але згідно вимог до майнових комплексів, потужності недостатньо для ефективного виконування покладених на підрозділів завдань. Рішення депутати ухвалили одноголосно. Сьогоднішнім днем ми показали, що ми єдині в основному і в головному. Ми єдині в любві к своїй стране, в любві к своєму городу. І ми готові всі вместе, учитывая мнение і, возможно, где-то какие-то замечания друг друга, развивати і город, і страну дальше. Ксенія Місюревич, Микола Козін, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин. Маріупольський район продовжує добру традицію співпраці з міжнародними партнерами. Зокрема, голова Маріупольської райради Степан Максма разом із колегами Бердянського району та з президентом французької компанії Бетен Жан Рош обговорили питання водопостачання регіону. Тему продовжить Людмила Курган. Ідею нового водоводу для Приазов'я привіз на зустріч з французьким спеціалістом голова Бердянської райдержадміністрації Олексій Бокай. Оскільки вода не відокремлювана частина успішного існування регіону, її нестача може позначитися на розвитку Маріупольської та Бердянської громад. Делегація сусіднього району пропонує продовжити Каховський канал Р-9 до Маріуполя. Самые большие три проблемы у нас в Бердянском районе – это, как и везде, социальные пакеты. Потом идет вода, потому что без воды ни туда, ни сюда. То, что касается воды, слава Богу, мы тоже как будто бы сдвинулись, но еще не так, как бы хотелось. Присутні делегати обговорювання розповідають, що канал Р-9 має протяжність 175 кілометрів і живить місто Приморськ та Бердянськ. І використовується він лише на 30% від його пропускних можливостей. Тому, за їхніми словами, буде вірним рішенням добудувати канал вглиб території, де є нестача питної води. Але це доволі амбіційні плани для сучасних реалій України. Для початку треба провести дослідження, бо вода дійсно є самою великою цінністю, і вона важлива не тільки для населення, а й для промислових потреб і для сільського господарства. Французька сторона буде робити все можливе, щоб дослідити це питання. Плюс мова йде не скільки про ліміт грошей, а про економічну вигоду проєкта. Точних термінів виконання цієї амбіційної пропозиції поки що немає, бо двом районам ще треба заручитися допомогою та бути в цілому схваленими державою. Але голови двох районів кажуть, що роблять все, щоб вода з Каховського каналу пішла у намічені населені пункти, останнім з яких є Маріуполь. Синхронизируем наши процессы, синхронизируем наши интересы и выходим с инициативой, чтобы систему водоснабжения в наших районах разрабатывать совместно и общими усилиями. Поэтому я уверен, что проведя анализ, выходя уже на более высокий уровень, на уровень облдержадминистрации, на уровень министерств, на уровень органов управления Франции, поэтому сегодняшняя встреча нам дала понимание уже, как двигаться дальше и что мы делаем в последующем. Людмила Курган, Роман Бабич, Маріупольська служба новин.
Металургійний комбінат «Азовсталь» групи «Метінвест» минулого року вивів на ринок 20 нових видів металопродукції. Серед них і сталеві заготівлі, які користуються попитом у Європі. Про цінний досвід та нові замовлення у сюжеті Дарини Годлевської. Минулоріч комбінат «Азовсталь» групи «Метінвест» поставив понад 200 тисяч тонн нової продукції своїм клієнтам. Загалом на ринок виведено 20 новинок металопродукції – товстий лист та товарний сляб. По товарному слябу непрерывно літої заготовки основними потребителями нових видів продукції в прошлом году стали покупателі із Бельгії НЛМК «Лалувьєр» и покупатель SSAB из Швеции. Ранее данные потребители не покупали нашу продукцию. В прошлом году, благодаря проведенным усовершенствованиям и модернизации оборудования конвертерного цеха, мы сумели выйти на рынок с высокой маржинальностью, но и с высокими требованиями к качеству поставляемой товарной заготовки, это рынок Швеции и Бельгии. Торік розширилася географія постачання прокату товстого листа. Комбінат здійснив постачання до Саудівської Аравії. Від компанії надійшло замовлення на виробництво товстолистового прокату марки А537 для резервуарів питної води. Основные требования, предъявляемые к этому прокату, это строгое соответствие комплексу механических свойств, заданных потребителем, и требования к качеству поверхности толстолистового проката. Отсутствие дефектов поверхности проката. Орієнтованість на попит та потреби клієнта дозволяють підприємствам групи «Метінвест» зберігати конкурентну перевагу. Медкомбінат «Азовсталь» має достатню технічну базу, кваліфікований персонал та досвід, щоб запропонувати споживачам гідну за якістю та ціною продукцію. В цьому році є вже у нас два нових види заказів. Це толстолистовий прокат із сталі марки 09 G2S з високим классом прочности S390. Ранее мы данный химсостав с заявленными требованиями класса прочности S390 не производили. И второй новый вид продукции, который мы освоили, это штрипсовый прокат, толстолистовой прокат из стали марки L290NE для производства трубопроводов. У 2021 році комбінат «Азовсталь» здійснив постачання металопрокату для будівництва мостового переходу Подільського мосту у місті Київ. А у 2020 році підприємство здійснило виробництво та постачання гарячокатаного товстолистового прокату для будівництва Запорізького вантового мосту. В цьому році у нас зараз в проробці два нових закази. Один ми будемо по контролюваній прокатці робити и один с применением термообработки. Сейчас как раз занимаемся разработкой технологии, смотрим, какой химсостав подобрать, какой режим термообработки, какие режимы прокатки. Ну и я думаю, где-то по срокам март-апрель у нас будет отгрузка уже потребителю. Дарина Годлевська, Маріупольська служба новин. На комбінації імені Ілліча групи «Метінвест» у цеху холодного прокату завершився капітальний ремонт двох мостових електричних кранів. Оновлена і надійніша техніка вже в роботі. Інвестиції в проєкт склали понад 4 мільйонів гривень. Детальніше у сюжеті Анжели Волонець. Вантажопідйомні обладнання працюють у цеху холодного прокату в особливому режимі. Та від їхньої роботи залежить завантаження основних агрегатів. На території термічного відділення цеху розташований кран номер 19. Це один з основних та навантажених кранів на дільниці, який виконує відразу декілька функцій. Він виконує множество операцій, в тому числі перевозку більшовісних рулонів, перевозку колпакових печей. А це вже кран номер 8, який перебуває на складі травлених рулонів та задіяний безпосередньо у видачі рулонів на 4-клітинний стан. Безперебійна робота цього обладнання впливає на роботу всього підрозділу.
Мы находимся на складе травленных рулонов, где осуществляется выбор металла для производства 4-ртутевого стана. Намечается и производится загрузка на подводящий транспортер электромостовым краном. Работа данного крана и данного участка очень важна для бесперебойной работы 4-ртутевого стана. На сегодня у цеху холодного прокату налічується близько 40 основных электромостовых кранов. Будь-яка їхня зупинка може призвести до зниження виробництва або простоїв основних агрегатів. Для виключення збою та перебою в роботі електромостових кранів було проведено капітальний ремонт. Була розроблена довгострочна програма 2021 року. Були проведені капітальні ремонти двох електромостових кранів номер 8 і номер 19. Силами підрядних організацій була зроблена повна заміна всієї кабельно-провідникової продукції та панелей управління електроприводом. Крім того, під час ремонту подбали про комфорт машиністів кранів. Замінені контролери, команда контролю на наборі сучасні, сидіння машиніста, а також особливе внимание заміні приборів безпеки. Анжела Волонець, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин. Центр кар'єри «Метинвест» спільно з Маріупольським міським центром зайнятості продовжує перекваліфікацію та навчання громадян, які хочуть освоїти новий напрям або здобути ще одну професію. Наразі продовжується набір в групи на безоплатне навчання за професією токар, а також слюсар-ремонтник. Подробиці у сюжеті Дарини Годлевської. Центр кар'єри «Метинвест» та Маріупольський міський центр зайнятості продовжують реалізовувати програми з перекваліфікації та навчання спеціалістів. Безоплатне навчання та стабільну роботу можуть отримати ті, хто бажає опанувати професію токар та слюсар-ремонтник. На даний момент продовжується набір в групу токарів з подальшою можливістю трудоустройства на Маріупольський ремонтно-механічний завод. А також з 18 февраля стартує новий набір в групу слюсарів-ремонтників з подальшим трудоустройством на Маріупольський підприємство «Метинвест Промсервіс». Основна вимога до кандидатів – наявність середньої освіти та бажання розвиватися. Термін навчання – 3,5 місяці. Після успішного проходження підготовки учасники програм отримають свідоцтво державного зразка про присвоєння. Залежно від обраної професії, робочої кваліфікації токаря або слюсара-ремонтника 3-го розряду. Та гарантоване працевлаштування на підприємства групи «Метинвест». А також стабільну заробітну плату, індивідуальний соціальний пакет, медичне страхування та перспективу побудови успішної кар'єри. Для того, чтобы попасть в такие группы, необходимо обратиться за помощью в Центр карьеры «Метинвест» по адресу проспект Металлургов, 68. Мы работаем с понедельника по субботу с 8 до 6. Все желающие могут обращаться за помощью к специалистам. Кроме этого, на данный момент идет набор специалистов таких направлений, как слесаря-ремонтники, ковшевые, электромонтеры, электрогазосварщики, машинисты крана. Крім того, затребованими професіями є оператор з обслуговування пилогазоуловлювальних установок, бригадир, провідний інженер з охорони праці, вся група верстатників, машиніст розливної машини, правильник прокату та труб. Офіс Центру кар'єри «Метинвест» працює як онлайн, так і офлайн. Також пройти співбесіду можна у будь-якому зручному месенджері. Дарина Годлевська, Олександр Ратушний, Маріупольська служба новин. Школярі поетапно повертатимуться за парти. З понеділка класичне офлайн-навчання відновлять учні з 5 по 11 клас. Початкові класи продовжать навчання у дистанційному форматі. Тему продовжить Ксенія Мюсюревич. Згідно з моніторингом та аналізом епідеміологічної ситуації в місті, захворюваність дітей на COVID-19 та ГРВІ поступово знижується, але все ж таки залишається на високому рівні. Наразі частіше хворіють діти молодшого дошкільного віку та учні молодших класів. Так, станом на 18 лютого 2022 року у закладах дошкільної освіти через ГРВІ та COVID-19 на самоізоляції знаходяться
913 дітей, закрито 54 групи, хворих працівників на сьогодні 66. Дошкільні заклади продовжать роботу за чотириденним робочим тижнем. Стосовно шкіл, завдяки тому, що діти навчалися дистанційно, загальний відсоток хворих знизився з 20 до 10%. Щоб закріпити таку позитивну динаміку та мінімізувати ризики для учнів і працівників, комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення подовжити навчання з 1 по 4 клас дистанційно. Учні з 5 по 11 клас підуть до школи. По закладам позашкільної освіти, культуру, спорту – це наші секції, це наші гуртки. Вони поновлюють навчання, але тільки для дітей старшого віку. Якщо епідситуація поліпшиться, наступного тижня розглянуть питання щодо виходу дітей до школи повним складом. Директор департаменту охорони здоров'я Андрій Ремпель запевняє, що ситуація із захворюваністю на COVID-19 в місті залишається досить напруженою, але на останньому тижні є невелике зниження кількості хворих. Якщо за попередній тиждень було зареєстровано 4591 випадок серед мешканців міста Маріуполя, то на цьому тижні 3609 нових випадків. Ми бачимо, що захворюваність серед дитячого населення знизилася більш ніж у два рази. Якщо за попередній тиждень було зареєстровано 333 нові випадки, то на цьому тижні лише 150 нових випадків. Саме це дозволяє частково зняти обмеження на очне навчання дітей і залишити на дистанційному навчанні лише учнів молодших класів через їхню велику захворюваність. Також ми спостерігаємо, що на сьогодні в стаціонарі міської лікарні номер 4 перебуває 55 дітей з підтвердженим діагнозом COVID-19 та з підозрою. З цих 55 дітей 46 дітей – це саме діти дошкільного та молодшого шкільного віку, які перебувають на лікуванні разом з матерями. На сьогодні в стаціонарах міських лікарень перебуває 357 пацієнтів з підтвердженим діагнозом та підозрою на COVID-19, з яких 329 перебуває на кисні. Лікарні в повному обсязі забезпечені медикаментами, інструментами індивідуального захисту та киснем. Ксенія Місюревич, Олександр Ратушний, Маріупольська служба новин. 15 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів трапилося в Маріуполі лише з початку цього року. Дві людини загинули. Винуватцями таких ДТП здебільшого стають не водії. Де в нашому місті найбільша концентрація любителів перебігти навпростець? І як поліцейські намагаються боротися із пішоходами-порушниками? Бачила Оксана Корчма. Пішоходи-порушники. Вони ходили, ходять до вас. І будуть ходити. Вони нехтують власною безпекою та безпекою інших. Хотіли ось тут прокатитись, так, на капоті? Ні. Ми вийшли разом із поліцейськими на рейд, аби навчити пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. Хіба тут є пішохідний перехід? Ні, там далеко обходить. Чи ви бачите розмітку? Та з якою реакцією порушників зіткнулися? Чому ви не сідаєте? Проспект Будівельників. Жвава ділянка дороги поблизу торговельного центру. Пішоходи-порушники тут не рідкість, а радше звичне явище. Очевидна загроза здоров'ю та життю їх не зупиняє. Ви можете загинути, і ваші близькі вас не дочекаються. Смотрю, що здесь. Так. Пішохідний перехід на відстані лише у сотню метрів. Проте оминають його і старі, і молоді, і навіть ця жінка із маленькою дитиною. Поліціянти це помічають, порушниця тікає до приміщення пошти. Мало того, що от таке поведення, що виражається нецензурною бранью в сторону поліцейських, к сожалению, відповідальність за це не предусмотрена. Розглядається законопроект, але ще в силу не вступив. А ось відповідальність за порушення правил дорожнього руху передбачена. Якщо ви так само переходите дорогу в невстановленому місці, то будьте готові, що доведеться заплатити штраф у 255 гривень. Цей молодик також не дійшов зайві 100 метрів до зебри. Время опаздываю. От час опаздываю. Його спіймали поліцейські і виписали штраф. Хлопець не сперечався, провину визнав і запевнив, більше такого не повториться. Всього від початку року в Маріуполі на пішоходів-порушників склали 65 постанов.
Шановні пішоходи, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Особиста безпека залежить від вас. Будь ласка, зі своїми дітьми вдома проводьте профілактичні бесіди. У темну пору доби застосовуйте світловідбиваючі елементи на своєму одязі. Або це стрічки, або це флікери. Можна почепити на рукав, на куртку, на сумку, щоб стати помітним на дорозі. Адже найвища цінність нашої держави – це людське життя. Необхідність дотримуватися правил дорожнього руху своїм прикладом показують навіть тварини. Цей кумедний момент на камеру відеореєстратора зафіксували поліцейські Києва. В Маріуполі собаки теж не пасуть задніх. Цей песик перш ніж вийти на пішохідний перехід, терпляче чекав, коли всі автівки зупиняться. Тому варто завжди пам'ятати, що безпека на дорогах залежить насамперед від дій кожного з нас. Оксана Корчма, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин. У Маріуполі розпочали ямковий ремонт доріг. Так, на лівобережжі комунальне підприємство «Автодор» проводить укладання гарячим асфальтом. Детальніше у сюжеті Дарини Годлевської. На вулиці Олімпійська комунальне підприємство «Автодор» працює з самого ранку. Поки немає дощів, тут виконують поточний ямковий ремонт для підтримки доріг у проїжджому стані. Один із видів ремонтів – це укладка гарячого асфальту, який производиться в рециклері, спеціальна установка. Для цього фрезерується спеціальна техніка, участок дороги, знімається старе покриття на ямах, асфальтна крошка або асфальтні куски, які були раніше на дорозі, забрасываются в саму емкость рециклера, там происходит нагревание этой асфальтной смеси, добавляется битум и получается такой горячий асфальт, который можно латочно использовать при ремонте дорог. Другий спосіб – це укладання холодного асфальту. Він виробляється спеціально окремими підприємствами, пакується в мішки та укладається в асфальт. Наразі бригади «Автодору» працюють на лівобережжі та в центральному районі. Ведеться ямочний ремонт зараз з допомогою рециклера, тобто обратної переробки асфальтобетонного покриття. Вибирається навісною фрезою, знімається, яма обрабатывается, виробітка робиться там 5-6 см, в залежності від состояния ями. І потім заділюється гарячим асфальтом, уже переработаним непосредственно з асфальтобетонної крошки. Ремонту є тимчасовим. Вже в березні запустять асфальтний завод, що збільшить виробництво якісного асфальту і тим самим дозволить автотранспорту пересуватися дорогами без ям. Крім того, плануються роботи з будівництва нового асфальтового заводу. Він дозволить запустити капітальний ремонт доріг у всьому місті. Дарина Годлевська, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин. В рамках проєкту «Місто без околиць» у віддалених мікрорайонах Маріуполя та ближніх населених пунктах відкриваються комунальні аптеки. В чому їхня перевага перед іншими мережевими аптеками та яка перспектива розвитку проєкту? Дивіться у сюжеті Ксенії Місюревич. За останні два роки комунальним підприємством «Міська комунальна аптека» було реалізовано 4 соціальні проєкти. Аптечні пункти було відкрито в селищі Старий Крим, в селищі Моряків, в мікрорайоні Черьомушки та на Правому березі. Програму з відкриття комунальних аптек розгорнули через масові звернення громадян до міської влади. Городський голова ініціює програму «Город без окраїн», зробив одним із основних моментів, дуже важливих, розвиття медицини на містах. Особливо это важно для жителей отдаленных поселков. Те, кто не могут выехать либо в поликлинике, либо в больнице, либо же в какие-то аптеки. И вот для этого в рамках программы «Город без окраин» создаются амбулатории и при амбулаторіях комунальні аптеки. Підприємство «Міська комунальна аптека» працює в рамках проєкту «Є-підтримка», відпускає медикаменти за електронним рецептом в рамках програми «Доступні ліки». Особливістю мережі є те, що вона відпускає пацієнтам препарат інсулін, а також це єдина в регіоні аптека, яка готує ліки на індивідуальне замовлення за рецептом лікаря. Що ми пропонуємо нашим пацієнтам? Прежде всього, асортимент наших аптечних пунктів, він сформирован согласно
перечни необходимых медикаментов, которые должны быть представлены в аптеках, если пациенту нашему нужен какой-то медикамент под заказ. Соответственно, мы принимаем эту заявочку, и в течение 1-2 рабочих дней мы этот препарат подвозим. Для зручности коммунальные аптечные пункты открываются на базе лекарняных закладов. После приема у лекаря пациент может придбать препараты у кроковой доступности. Також тут можно отримати фармацевтичну консультацію щодо зберігання особливостей споживання ліків або пошуку аналогів. Директорка комунального підприємства запевняє, що всі ліки в асортименті представлені з мінімальною націнкою, бо це не комерційне підприємство, на відміну від інших мереж аптек. На этот год у нас заплановано відкриття ще 3 аптечних пункта. Это будет аптечный пункт по улице Курчатова, 33, на базе амбулатории первого центра. На Восточном мы откроем аптечный пункт по Киевской, 73, на базе 5-го центра, и в поселке Каменск. Ну и таким образом, согласно стратегии развития нашего предприятия, до конца 2025 года количество таких социальных пунктов у нас должно вырасти до 13, и мы покрываем все отдаленные районы города. На территории коммунального аптечного пункта в микрорайоне Черемушки створені комфортні умови відвідування закладу для людей з вадами зору. Тут є тактильна плитка та табличка з азбукою Брайля. Действующий городской голова Вадим Сергеевич Бойченко и наша фракция «Блок Вадима Бойченко» поддерживают эту социальную программу и всячески ее развивают, потому что во главу угла мы ставим здоровье наших граждан. Это очень важно. Ксения Мисюревич, Анастасия Решетилова, Маріупольська служба новин. На цьому інформаційний блок завершується. Бережіть один одного. Побачимось.